У храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання з загиблим героєм Юрієм Сивулькою. Востаннє схилити голови та подякувати військовослужбовцю за службу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими та всі ті, хто знав героя. Сьогодні кожен у храмі молиться, аби душа захисника знайшла спокій на небесах. Сивулька Юрій Юрійович народився 27 квітня 1991 року. Добровільно приєднався до Збройних сил України. Був кулеметником 101-ї бригади територіальної оборони ДБР «Сонечко». Мужньо боронив державу, прагнув захистити батьківщину заради дітей та родини. Чоловік виконував бойові завдання на сході держави. Під час одного з запеклих протистоянь з ворогом і обірвалося життя мукачівця. Трапилося це 13 жовтня поточного року. Полеглому герою було всього 32 роки. Чоловіка залишилися дружина та двоє доньок. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Дякуємо Юрію за його подвиги, які назавжди залишаться в історії нашої держави та закарбуються у пам'яті українців, адже герої не вмирають.